Роботи, які можуть вдарити в гопки на танцювальному майданчику, і чиї танці виглядають практично як людські. Компанія Boston Dynamics серед тих, що розробляє найдосконаліших роботів у світі. Останні півтора року розробники вивчали хореографію і симуляцію, щоб удосконалити функції своїх роботів і навчити їх танцювати. Ми почали з того, що найняли хореографа і танцюристів і обміркували ідеї, яка музика б найбільше підійшла, які танцювальні рухи було б цікаво дивитися. Коли ми придумали приблизний проект, почали залучати інженерів, щоб запрограмувати роботів на виконання кроків у танцювальній послідовності. На відео роботи Boston Dynamics, дослідницький гуманоїд Atlas, робот-пес Spot, а також робот на колесах Handle, розроблений для переміщення вантажів на складах. Нам треба було скоординувати всіх роботів, щоб вони разом заходили і виходили з кадру. Ми також мали придумати, де помістити камери, щоб зробити відео. Два дні команда знімала цей ролик. Втім, зусилля були варті того. За тиждень відео переглянули 23 мільйони разів. Ми також були дуже зацікавлені в тому, щоб роботи мали ритм, щоб вони танцювали як люди, не як роботи. Музика має ритм, і все їхнє тіло рухається, руки, тіло, голова. Цей робот не має голови, але Spot має. Ми хотіли, щоб всі їхні частини тіла були задіяні і скоординовані, щоб виглядали, як роботи справді веселяться і танцюють під музику. До ніг роботів прикріпили спеціальні датчики, щоб робот вимірював, де знаходиться земля. Додали також кілька внутрішніх пристроїв, які відображають анатомію людини. Там є гіроскоп, твердий інерційний блок вимірювання, який дуже важливий для балансу. Він працює як внутрішнє вухо людини. От як я починаю нахилятися, мої внутрішні сенсори відразу реагують на це. Так само у робота. Це важливо для підтримання його балансу. Для першого танцю роботів розробники обрали відому пісню американського гурту 60-х років «Cantors» «Чи ти любиш мене?». Хто б тоді подумав, що майже через 60 років під цю пісню танцюватимуть не люди, а роботи. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. «Голос Америки».